Найбільше досягнення Олексія Купцова у футболі – бронза юнацького чемпіонату Європи. Але найбільш приємні спогади пов'язані з рідним клубом, говорить ветеран Кривбасу. Кривбаса завжди бойовий дух, завжди цим грандам кривбаського футболу, українського футболу завжди було важко грати на виїзді в Кривбасі. Це ми завжди билися до останнього, і ну, завжди був такий шахтерський, криворозький дух у команді «Кривбас». Ігор Дорошенко грав у складі «Кривбасу» в Єврокубках, чого варті поєдинки з італійською «Пармою». Такі матчі запам'ятовуються на все життя, згадує футболіст. Атмосфера була шикарна. Скажімо так, підбір футболістів був хороший. Ну, відповідно, ми результат показували. А саме головне, що у нас було дуже багато болельщиків. Тут даже бы что-то не получалось, но болельщик нас гнал вперед. Тут шо-шо, им большое, скажем, большое спасибо. Кривбас у цьому році відзначає 65-ту річницю з дня заснування. Спочатку це була команда при руднику імені Дзержинського. Свою нинішню назву носить з 66-го року. У радянські часи клуб 4 рази ставав чемпіоном України. Двічі грав у першій союзній лізі. Серед досягнень вже у часи незалежності – дві бронзові медалі, участь у фіналі Кубка України та лізі УЄФА. Клуб, який подарував незабутні емоції і... Ну, я вважаю, що він існував навіть в ті часи, коли після 13-го року його не стало. Він існував, тому що існувала пам'ять, були вболівальники, були люди, які робили все, щоб в 2020 році відродився клуб. Хотілося б цінувати кожного з вас, хто онлайн з нами, хто зробив свій внесок в історію криворізького футболу. Клуб з ювілеєм сьогодні привітали колишні футболісти Кривбасу. Багатьох з них доля розкидала по всьому світу. Але вони знайшли час, аби вийти на зв'язок. Це Олександр Грановський, Євген Боровик, Юрій Габовда та Віталій Лисицький. Хочу всіх привітати зі святом, ювілеєм нашої команди «Кривбас Кривий Ріг». Ветеранам побажати здоров'я, болівальникам перемог. Ну і всього самого найкращого. І... звісно, закінчення війни в нашій країні. Це найважливіше. У планах керівництва клубу – створення команди ветеранів Кривбасу та музею історії команди. Ігор Кононенко, Вадим Діденко. Цей день.